трагічні мукачівські події яскраво показали, що в регіоні необхідно провести серйозні кадрові зміни, як в силовому, так і в адміністративному блоці. Також я вас підтримую, що з приводу цього треба робити і приймати якнайшвидше, проголосувати за зняття депутатської недоторканності та недоторканності суддів. Фракція Народного фронту підтримує заяву секретаря РНБО стосовно того, що усі причетні до стрілянини в Мукачево повинні відповідати перед законом.